Добрий день, українці. Попри нищівні удари ворога в країні триває активна ліквідація наслідків руйнації. За дорученням президента України Володимира Зеленського та голови офісу президента Андрія Єрмака. На деокупованих територіях місцева влада, комунальні служби, дорожники та ДСНС проводять роботи з відновлення втраченої інфраструктури. Наразі на деокупованих територіях Національна поліція відновила роботу у 650 населених пунктах. На 76% відновлено послуги мобільного зв'язку та інтернету. Укрпошта працює у 821 населеному пункті з понад тисячі деокупованих. На Київщині завершено відновлення електро- та газопостачання. Щодо водопостачання, у наслідок бойових дій без води залишили 123 населених пункти Київської області, але на сьогодні проведено необхідні ремонтно відновлювані роботи та забезпечено споживачів послугами з водопостачання та водовідведення. Харківщина зазнала значних руйнацій, але кожного дня крок за кроком повертає собі втрачену інфраструктуру. В місті Харків відновлено газопостачання 618 споживачам, 350 мешканців міста знову підключені до послуги електропостачання. В селах Мала Данилівка, Колинячі, Благодатне та Мерефа 500 споживачів отримали доступ до електроенергії. Заживлено близько 10 тисяч жителів Бухаївки, села Яблучне та Царівка, теж знову зі світлом. В місті Харкові на Салатівці тривають ремонтні роботи мереж водопостачання. Комунальні служби працюють над відновленням житлового фонду. За добу у семи районах міста закрито 60 вікон та зроблено ремонт 15 покрівель. В Ахтирському районі на Сумщині також продовжуються ремонтно-відновлювані роботи на мережах газопостачання, що були пошкоджені внаслідок бойових дій. В місті Ахтирка проведено прибирання вулично-дорожньої мережі на території міста. На частині доріг регіону виконано ліквідацію ямкавості. На цьому тижні міста Тростянець та Охтирка відвідали представники швейцарської гуманітарної місії, які оглянули об'єкти водопостачання та водовідведення з метою надання місцевим водоканалам допомоги на об'єктах, що постраждали внаслідок агресії Російської Федерації. Житомирська область теж наводить лад. В Чоповицькій територіальній громаді почали очищення території від вибухонебезпечних предметів. В Житомирі розчищають завали біля зруйнованих будинків. В міській лікарні номер 2 Комунальні служби провели заміну вікон. Автошляхи Чернігівщини також потребують ремонту. 16 одиниць дорожньої техніки було залучені на ямковому ремонті гарячим асфальтобетоном на ділянці траси Р 69 на трасі М01 використано майже 2 тонни щебного піщаної суміші для влаштування основи з ґрунту. В районі села Бобровиця проведено відновлювані роботи на лінії електропередач. Гуманітарний штаб протягом минулої доби забезпечив більше трьох тисяч тонн гуманітарної допомоги для потреб населення. А від початку війни загальна кількість гуманітарної допомоги склала більше 400 тисяч тонн. Це продукти харчування, одяг, медикаменти, товари військового призначення, засоби гігієни, меблі, транспортні засоби. Комунальні служби, дорожні та ДСНС працюють 24 на 7, щоб якомога скоріше дати людям можливість жити в звичних умовах, але не все відразу. Поступово ми відремонтуємо все, що знищила війна. Дякую за терпіння. Слава Україні, слава ЗСУ.